Мешканка будинку на проспекті Поля 22 Наталія розповідає, проблема з бородою. Пориви каналізації підтоплюють підвал. Аби вирішити її, мешканці вже заморилися оббивати пороги міськради. Сьогодні проблема зрушила з мертвої точки. Обратились сьогодні з просьбою люки заповнені водою. Приїхала оперативно, звісно, спасибо большое, бригада аварійна, служба. Открили люки, посмотрели, почему-то там оказалось куски пени. Співробітники міськводоканалу розповідають, каналізаційні пориви – проблема розповсюджена. За день вони відпрацюють від 30 до 50 подібних заявок. За регламентом, після звернення мешканців проблему мають усунути за добу. Засори дворової каналізації відбуваються зачастую з-за того, що в систему водоотведення потрапляють предмети, яких там, по суті, бути не повинно. Це як дитячі памперси, средства индивидуальной гигиены. Сейчас, в період пандемії, це маски, перчатки. У кол-центрі скарги фіксують і далі передають до профільних відомств мерії. Звертаються дніпряни з різних питань. Оператори інколи навіть надають психологічну допомогу. Якщо це питання аварійного характеру, то чаще це водоснабження, течі, пориви. Упало дерево, перегородило дорогу. Необхідно швидко його убрати. Если это зимний период, расчистка, посыпка дороги. Также обращаются по вопросам коммунальных служб, время, графики работы. Контакт-центр працює цілодобово. За день зо два десятка операторів фіксують від 700 до 1000 звернень. За весь час роботи обробили вже 145 тисяч звернень. Когда 2,5 года назад мы задумывали контакт-центр, то есть фактически не было вообще никакой коммуникации с территориальной громадой. Люди просто звонили на какие-то телефоны, в приемную городского головы, в коммунальные предприятия. Там им хамили. Заявки непонятно, яким образом отрабатывались или не отрабатывались вообще. У разі аварій або будь-яких комунальних питань містяни можуть зателефонувати до контакт-центру за номером 732-12-12. На початку треба додати код відповідного оператора: 095 Водафон, 096 Київстар, 073 Лайф, 056 для міських номерів. Олександра Філь, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».